Наша пісня гарна і нова, мобілізуємося всі знову. Слухи йдуть, і причому з різних істочників, що повна мобілізація буде. У новий рік з новими силами. Не встигли росіяни оговтатися від масштабного призову 2022-го, як військове командування РФ підготувало доленосний подарунок під Різдво – чергову хвилю мобілізації. Ми не сумніваємось, що теперішні господарі Росії кинуть все, що у них залишилось, та усіх, кого зможуть зібрати, щоб спробувати перевернути ситуацію у війні та принаймні відкласти їхню поразку. Росія мобілізує тих, кого хочуть кинути вмирати. Ми мобілізуємо цивілізований світ. Наміри Путіна цілком зрозумілі. Поповнення гарматного м'яса за рахунок звичайних громадян. Тактика, якої дотримується очільник Кремля на усіх війнах, які сам же і влаштовує. Вони ставляться абсолютно однаково і до українців, і до тих народів, які населяють сьогодні терени Російської Федерації. Їм абсолютно байдуже, скільки людей загине з одного чи іншого боку. Найголовніша мета для них – зберегтися при владі. От тільки цього разу у війні з Україною нашу місць президент РФ явно недооцінив. Адже станом на зараз майже 110 тисяч російських бранців знищені нашими військовими. Вони потребують більше людей. Чому? Тому що їхня ефективність їхньої армії, вона просто-напросто падає. Тобто ми знищуємо від батальйона до батальйону тактичної групи, тобто 500-800 людей, ось зведення нашого генерального штабу, і щодня. І такими темпами, звичайно, що їхня мобілізація і їхні спроможності, вони, звичайно ж, просто-напросто вичерпаються. Тому Росія іде ва-банк. Та чи готові громадяни РФ воювати за Путіна? Схоже, що не всі. Росіяни дедалі частіше шукають способи, як уникнути військової служби. Сомнений в тому, що це активна фаза приближається, у нас нет. І очевидно совершенно, що уже сейчас, уже в новогодние праздники, росте количество обращений от военно обязанных россиян не участвовать в войне. То есть люди пишут, люди с нами связываются, помогите уехать, помогите спрятаться. Очевидно, что людей, которые не хотят участвовать в происходящем, много. А вже сьогодні повістки з наказом прибути до військомату почали надходити жителям Москви. Еду на фронт только вместе с Гараниным и Шойку в одном бронетранспортере. Але загалом мобілізація навряд чи буде публічною. По-перше, її оголошення призведе до ще більшої паніки серед населення. По-друге, мобілізація в РФ і не припинялася з березня 2022-го. Перший посил тої хвилі мобілізації, яку вони заявили, частково, вона не змінила критичну ситуацію на фронті. Тим більше мобілізовані, які кидалися без підготовки, показали, що вони не являються активними бійцями. Мало того, велика частина тікала з поля бою, гинула або здавалася в полон. Мало на самом деле призвати 100 тисяч чоловік, або 200 тисяч чоловік. Ведь вони ще повинні бути оснащені, екіпіровані і обучені. А к этим 200 тисячам чоловік потрібні ще офіцери і младші командири, які будуть готувати, які будуть їх натаскувати. А младших командирів просто так не мобілізуєш. Вони не розгружаються почкуванням. І їх не купиш в магазині, цих людей потрібно вчити. І з цим у них дуже великі проблеми. Проблеми з оснащенням в окупантів дійсно чималі. Ба більше, на передову російське командування кидає аж ніяк не контрактників, а саме мобілізованих, які про справжні бойові дії чули хіба що з підручників історії. Про це свідчить розмова російських мобіків, яку перехопили наші розвідники. Де ми стоїмо, де спецназ повинен бути. Він так смотрить на Валеру, говорить, а ти контрактник? Ні. На второго ты контрактник? Нет. А шхаба стоит наша и говорит, они все, говорит, мобики. Не, он охуел? Здесь должно такая хуйня стоять, то урод, ебать. И фотоловушки, и ПВО, и вся хуйня у нас должна быть. А у нас ни хуйня, кроме лопаты, ничего нету, ебать. Вони не розуміють в більшості, за що вони тут повинні помирати. По-друге, дійсно, так як до них ставиться російська влада, вони не хочуть воювати. Але недооцінювати це не варто. Мобілізація дійсно там потужна. І це дійсно дуже серйозний виклик. Аби хоч якось виправдати чергову мобілізацію, Кремль застосовує різні механізми психологічного впливу. Основний – це пропаганда на тебе. А ще думка суспільства. Нехай і не справжня. От, наприклад, заява однієї з громадських організацій РФ «Солдатські вдови».
Ми – солдатські вдови Росії. Ми ті, хто не ховав за своїми спідницями своїх чоловіків. Ми просимо нашого президента, нашого верховного головнокомандувача заборонити виїзд чоловіків призовного віку за межі Росії. І ми маємо на це повне моральне право. Наші чоловіки загинули, захищаючи і цих чоловіків. Але хто захищатиме нас, якщо вони втечуть? Солдатські вдови Росії за велику мобілізацію. Росія за мобілізацію. Тож закриття кордонів для російських чоловіків – це лише питання часу, як і тривалість життя десятків тисяч їхніх мобілізованих, яких наші бійці на полі бою косять сотнями щодня. Даніил Снісар, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин.